Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Валентина Гурова. І далі до новин. У Миколаївському апеляційному суді після перерви для виклику свідків завершився розгляд апеляційної скарги Олексія Казимирова щодо притягнення його до адміністративної відповідальності. Поліцейські закидали йому керування автомобілем у стані наркотичного сп'яніння. Суддя має допитати трьох свідків. Це Григорій Мелкум'ян, який стверджує, що за кермом Мерседеса був саме він, та патрульні поліцейські першого екіпажу, який і затримував автомобіль. Першим суддя заслухала Григорія Мелкум'яна. Він продовжував стверджувати, за кермом автівки 6 березня сидів саме він. Приїхали мимо, стояла так поліцейська машина, ми мимо приїхали. І за нами... Вони вас не зупиняли? Ні. Так. Ми там зупинилися справа. Так. І все, і в мене так, як не було свого водійського удостоверення, я пересів назад, я бачив, що за дзеркало, що не розбирався. Коли приїхали поліцейські, хтось був у машині чи вже нікого? Всі були в машині. Всі були в машині? Да, скільки вас було в машині? Троє. Троє. Ви кажете, що ви були за кермом? Так. Да. Де сидів Казимиров? Ззаду. Григорій Мелкуман стверджував, що пересідав на пасажирське сидіння, не виходячи з машини. Поліцейський Олександр Назаренко свідчив судді, що бачив на власні очі, як з водійського місця виходив Олексій Казимиров. Я бачив, з водійського місця вийшов Олексій Казимиров. На якій відстані ви були, що ви так побачили, що це був саме Казимиров? Ви його особисто знаєте? 50 метрів. Ні, я його особисто на той момент не знав. Олександр Назаренко описав і те, як виглядав на той момент Олексій Казимиров. Адвокати наголошували, що і Мелкум'ян, і Казимиров були вдягнені джинси та однакові куртки. Поліцейський зауважив, що на Казимирова була шапка. І ще раз підтвердив, з водійського місця вийшов саме Олексій Казимиров. Захисники знову повернулись до ознак наркотичного сп'яніння та відмови Казимирова пройти медогляд. Ви направлення йому виписали? А він просив направлення. Так, за законом положен, направлення виписується. Під час заключних дебатів адвокати ще раз зауважили на те, що для обвинувачення доказів і наявних свідків недостатньо. Просимо відмінити постанову Заводського районного суду міста Миколаєва від 18 травня 2018 року стосовно Казимирова Олексія Олексійовича у зв'язку з відсутністю складу злочину. Ті поліцейські, які безпосередньо складали процесуальні документи, які стали підставою для притягнення Казимирова до адміністративної відповідальності, вони прибули на місце події вже спустя 10-15 хвилин, а може і більше, і самі очевидцями безпосередньо тих фактичних даних, які вони вносили як посадові особи до протоколу, вони не були. Суддя, заслухавши всі думки, винесла постанову. Суд постановив апеляційну скаргу захисника Казимирова Трушникова задовольнити постанову Заводського районного суду міста Миколаїв 18 травня 2018 року про притягнення до адміністративної відповідальності Казимирова за частиною 1 статті 130 скасувати та прийняти нову постанову. Провадження у справі про притягнення до адміністративної відповідальності Казимирова за вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 130 КУпАП України, закрите за відсутності складу адміністративного правопорушення. Постанова апеляційного суду набирає законну силу негайно, після її винесення є остаточною і оскарження не підлягає. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники ювенальної превенції Заводського відділу поліції знайшли хлопця, який 21 травня розпилив газ у загальноосвітній школі номер 6. Юнака можуть покарати штрафом у розмірі до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян чи арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років. Шляхом опитування, також проведення розшукових заходів, встановили особу, яка скоїла зазначене кримінальне правопорушення та довели її причетність. 16-річний хлопець, з яким поліцейські розмовляли в присутності діда, розказав, що балончик брав з собою для самооборони. Розпиливши газ, лякався відповідальності та втік. Ми зустрілися з друзями і пішли туди, в 6-ту школу, дивитися на репетицію вальсу. Ми зустрілися з друзями, пішли до 6-ї школи дивитися репетицію вальсу. Потім захотіли до туалету. Через парадний вхід нас не впустили, зайшли через інший вхід. Пішли на другий поверх, а потім, коли вийшли звідти, тривав урок, коридор був порожнім. Друзі йшли попереду, я позаду. Мені зателефонували, я став діставати телефон, дістав балончик. Ну і випадково пшикнув, так як там не було запобіжника.
За узгодженням з прокуратурою, хлопцю вже повідомлено про підозру за частиною першою статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство. Я сильно спугався відповідальності уголовної. Я дуже злякався відповідальності кримінальної. Я не спеціально розпилив балончик. Я не знав про наслідки. Мені дуже прикро через це. Нагадаємо, 21 травня з будівлі навчального закладу було евакуйовано 400 дітей, 39 з них звернулися до медичного закладу по допомогу через першіння у горлі, кашель та сльозотечу. За результатами обстеження жодних негативних наслідків для дітей не було, у зв'язку з чим останні через добу були виписані додому. Біля дитячого містечка Казка сьогодні розпочались підготовчі роботи до будівництва бізнес-центру. Але Державний архітектурно-будівельний контроль оголосив перевірку щодо законності цього будівництва фірмі-забудовнику. Про те, що біля містечка Казки розпочались будівельні роботи, Департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції сповістили городяни. Вранці на цьому місці з'явилися огорожа та будівельний вагончик. Відреагували на звернення громадян, встановлення тимчасової огорожі для будівництва жилого комплексу чи торгівельного. Міста обурило те, що на цьому місці з'явиться багатоповерхівка. Викликали поліцію. Я хочу, щоб на вулиці всі розмовляли спокійно. Всі спокійно розмовляють. Смотри, спокійно пригнали будку, поставили це. Понятно, через полчаса щось тут буде. Ми цього не дадим робити. Представник фірми-забудовника стверджує, має всі необхідні документи для будівництва. У нас є декларація, на основі якої ми починаємо. У нас декларація, на підставі якої ми починаємо будівництво. Тому якщо покажуть офіційну бумагу або подадуть запит на компанію «Пікнік», де відміна декларації, то тоді будуть вживатися якісь заходи. Зупиниться будівництво. Аби з'ясувати, чи чинна декларація, яку має забудовник, на місце приїхав головний спеціаліст Державного архітектурно-будівельного контролю. Перевірка назначена. Будемо розбирати. Призначена перевірка. Будемо з'ясовувати. Завтра представник з усіма документами буде в нас. Згідно з законодавством, роздивимося і містобудівні умови з обмеженнями, який у них строк дії, і повністю весь комплект документів, чи відповідає він вихідним даним. Триватиме перевірка з 12 по 25 червня, а поки забудовник має припинити будь-які будівельні роботи та підготовку до них. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій спортивних. Керівництво Федерації футболу України прийняло рішення про видачу атестатів, що дають командам право на участь у всеукраїнських змаганнях під егідою Професіональної футбольної ліги України у сезоні 2018-2019. Місто Миколаїв представлятиме один колектив – муніципальний футбольний клуб «Миколаїв», який продовжить виступи у першій лізі чемпіонату країни. Минулого сезону у другій лізі виступили дублери «Біло-синіх» – муніципальний футбольний клуб «Миколаїв-2». Станом на сьогодні клубу немає у списку тих, хто отримав атестати. Справа в тому, що МФК «Миколаїв» подає одну єдину заявку, яка є. Тобто ця заявка, в якій йдуть футболісти із МФК «Миколаїв» і з МФК «Миколаїв-2». Тому автоматично друга команда відразу вона плюсується до першої заявки. На сьогоднішній день атестат отримав і МФК «Миколаїв», і МФК «Миколаїв-2». Тобто сьогодні обидві миколаївські команди, які грають у першій лізі та у другій лізі, вони отримають атестат і матимуть змогу грати у наступному сезоні років 2018-2019. Миколаївський обласний художній музей імені Василя Верещагіна веде перемовини з Національним музеєм Тараса Шевченка щодо організації у Миколаєві першої в історії міста виставки оригіналів картин Тараса Шевченка. Що зможуть побачити миколаївці та гості міста на цій виставці, та окрім класичних закладів та заходів, де і як можна культурно та пізнавально провести час у Миколаєві, про це сьогодні ведуча теми дня Анета Рашевська говоритиме з директором музею імені Василя Верещагіна Сергієм Росляковим та підприємцем Миколою Данцевим. Початок ефіру о 19:20, одразу після телевізійних новин Миколаївщини. І на цьому ми завершуємо випуск. Я прощаюсь до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв».